Євангелія на щодень, 14 квітня, Лука 23:32-49. З ним вели також двох інших злочинців, що їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розп'яли, і злочинці одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, не знаю, бо що роблять». Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли і дивились. Навіть князі їхні насміхалися, кажучи: «Інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий, вибраний». Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, промовляли: «Коли ти цар юдейський, спаси себе самого», а був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: «Це цар юдейський». Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшися, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідно наших учинків. Цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісуса, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». Сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні буде зі мною в раї». Було ж близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години, бо затьмарило все сонце, а й завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді цей чоловік був праведний. Всі люди, що були, збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, поверталися додому, б'ючи себе у груди. Усі ж його знайомі стояли оподалік, а жінки, що були, прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на це». Спасіння – це найцінніше, до чого прагне кожна мудра людина протягом свого земного життя. Бог, допомагаючи людині розпізнати його волю, допомагає досягти цієї мети. Тільки той, хто розпізнає і виконуватиме Божу волю, ітиме шляхом спасіння. Спасіння не здобувається добрими ділами. Спасіння є настільки вартісне, що суми заробленої всіма добрими справами протягом усього людського життя не буде достатньо, щоб придбати його. Спасіння дарується людині завдяки милості Божій. Він може подарувати його кому завгодно. Злочинець із Євангелії, що змарнував своє життя і в злі, і справедливо отримав смертну кару, якої не заперечував, був урятованим Ісусом останню мить його життя. Чому злочинець скористався стражданнями, які сам заслужив? Висячи на хресті, він публічно визнав, що хоч і чинив зло, але боявся, тобто шанував Бога. Про це свідчать його слова до другого розп'ятого злочинця: «Чи не боїшся Бога? Бо ж ми приймаємо кару гідно наші учинки». Він публічно заявив правду про себе і свою ганебну поведінку, а отже засвідчив любов до правди. Він повірив Ісуса і його Євангеліє. Тоді, як інші нападали на нього прибити до хреста, злочинець став на захист Ісуса, з довірою віддав своє злиденне життя і самого себе його руки, і отримає спасіння від Ісуса. У стражданнях ми наближаємося до або віддаляємося від Бога. Це залежить лише від нас самих. Господи, даруй мені відвагу виявляти перед Тобою мої вчинки у правді.